Висока температура, нежить, кашель, головний біль, ломота в тілі та багато інших симптомів сьогодні відчуває все більше українців. Адже сезон гострих респіраторних вірусних інфекцій знову в розпалі. І нікуди не дівся всім відомий COVID-19, випадки якого все ще фіксують. На Львівщині виявляється COVID-19. Коронавірус, який нікуди не зник, не дивлячись на те, що в травні оголошено завершення пандемії, фактично кожного місяця ми виявляли нових хворих. Але якщо ще тиждень назад ми говорили, що на Львівщині зареєстровано 72 хворих на COVID-19, за останній тиждень ми вже маємо 188 зареєстрованих хворих на COVID-19 лише серед мешканців Львівщини. Тому спеціалісти нагадують, якщо з'являються симптоми застуди, краще в цей час полікуватись вдома та не заражати інших, адже вірусні захворювання передаються дуже швидко. Якщо ж потрібно вийти в магазин чи аптеку, потрібно одягати маску. Перша, друга, третя доба допускається і гарячка. Можна 3 дні, припустимо, лікуватися вдома симптоматично, приймати Нурофен. Але якщо людина бачить, що та температура не збивається звичайними жаропонижаючими засобами, що її важко збити, що є болючий кашель, який викликає значний дискомфорт, що є, не дай Бог, кровохаркання. Це є такі червоні прапорці, при яких людина має обов'язково звернутися до лікаря. Так, варто зазначити, що профілактично пити противірусні препарати спеціалісти не рекомендують. Препарати ті, які п'ють наші люди, наприклад, там амізони, аміксини, гропринозини, не знаю, може я там щось не назвала, вони, їхня ефективність є не доведена. Вони не є доказовими при лікуванні гострої респіраторної вірусної інфекції. І їх при лікуванні не варто пити, і тим більше профілактично їх не варто пити. Не забуваємо, що більшість вірусних інфекцій протікають з високою температурою, яку можна знизити спеціальними препаратами. Антибіотик при цьому використовувати не можна, адже він просто не дасть ефекту, адже вірус не лікує. А якщо ж хочеться захистити себе та рідних, то лікарі нагадують за вакцинацію, особливо для груп ризику. Це в першу чергу вагітні, оскільки вагітність може перебігати з ускладненнями, якщо жінка захворіє на грип, здоров'ю жінки може загрожувати небезпека, і так може уражатися також плід. Також це люди старше 60 років, які мають хронічні захворювання дихальної та серцево-судинної системи. Окрема велика група ризику, яка потребує захисту, це люди з цукровим діабетом, оскільки саме в них найчастіше виникають важкі ускладнення і летальні випадки. Люди з надлишковою вагою. Також варто захистити дітей, починаючи від віку 6 місяців, ну і особливо варто захищати дітей віком до 5 років. Додамо, що як і кожного року Україною циркулюватиме і грип, від якого потрібно вакцинуватися завчасно. Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує 4 штами, які будуть циркулювати цього року. Зокрема, один з них – це є грип А, H1N1, Вікторія, пандемічний. Що означає пандемічний? Це означає, що він теж може швидко набути масового поширення серед населення. Вакцинація від грипу є рекомендованою, а тому вакцину можна придбати в аптеці самостійно. Що ж до ковіду, то нагадуємо, що щеплення в Україні безкоштовні і кожен може вберегти здоров'я від цього захворювання. Ірина Цвігун, Семен Пулик, «Правда тут, Львів».